Наїзд на пішоходів у Ванкувері. Один постраждалий помер. У результаті наїзду автобуса на пішоходів у Ванкувері, Канада, один з трьох постраждалих помер. Як повідомляє Vancouver Sun, в лікарню з травмами різного ступеня тяжкості були доставлені три людини. Один з них, 49-річний чоловік, помер. 15-річна дівчинка отримала незначні травми. Ще один літній чоловік госпіталізований із серйозними травмами. За даними поліції, всі троє постраждалих є туристами. Очевидці повідомили, що туристичний автобус прямував до підвісного мосту в парку Капіла. Поліція також повідомила, що туристичний автобус їхав з невеликою швидкістю, коли він врізався в припаркований автомобіль і наїхав на кількох пішоходів. Нагадаємо, що 13 серпня у Ванкувері чартерний автобус з'їхав з дороги на тротуар і врізався в натовп пішоходів. Спочатку повідомлялося, що в результаті наїзду постраждали 4 людини. За матеріалами сайту news.com.